Це особливий день. Ми так довго до нього йшли, ми йшли до нього майже 10 років. Корпус будувався за п'ятою категорією складності. Це атомна станція і це наш корпус. І недаремно будівельники дають 100 років гарантії на цей корпус. Переступаючи кожного дня поріг нашого закладу, я завжди думаю про те, що він не відродився б, якби не було Божого благословення до Дністровської академії. І новий корпус, який ми збудували, ми зробили його показовим. Що в таких корпусах мають вчитися студенти сучасних вузів, сучасні корпуса, простір, відкритість, наука, техніка. Ну, ви тут не побачите дощок вже звичайних, яких є в аудиторіях, ви не побачите крейди, ви не побачите фломастерів. Ви тут не побачили дошок оголошень, тут все електроніка.